сьогоднішнього дня менше 3 тижнів нас відділяють від місцевих виборів. З одного боку, я ще раз наголошую, що обов'язок чинної влади – забезпечити бездоганне проведення цих виборів. На такому ж високому рівні, як ми провели президентську і парламентську кампанію. Це перші вибори місцеві, на яких бере участь така кількість спостерігачів. Як зазвичай, міжнародні спостерігачі не беруть участь в спостереженні за місцевими кампаніями. Особливість процесу в Україні сьогодні створила необхідність, щоб у нас на місцевих виборах були і делегації Парламентської асамблеї Ради Європи, і делегації ОБСЄ, і делегації Європарламенту. У мене прохання налагодити ефективну взаємодію з міжнародними спостерігачами і забезпечити швидку реакцію вас, правоохоронних органів, на звернення спостерігачів.